Доброго дня. Це спеціальний ефір «Теми дня» на UA1. В студії Осман Пашаєв. Цей ефір присвячений засіданню Конституційного суду щодо законності указу президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради та передчасні вибори до парламенту. Наша гостя – Ольга Совгиря, професорка кафедри конституційного права Київського національного університету імені Шевченка. Власне, що вчора відбувалося під Конституційним судом і у залі засідання, розкаже наша колежанка Христина Більскіта. 9:30 ранку під Конституційним судом збираються люди. У руках тримають плакати, потім розгортають прапор України. За годину у суді розпочнеться розгляд справи про розпуск Верховної Ради і призначення позачергових виборів. Люди кажуть, не належать до жодних організацій чи партій, прийшли, бо президент порушує Конституцію. Зокрема, розпуск парламенту вважають неконституційним. За словами поліцейського, який стежив за порядком, під судом їх зібралося понад 40. Я вважаю, що наш президент грубо порушує Конституцію постійно, і це має бути припинене, і люди мають виходити на протести. Прийшли під стіни Конституційного суду і прихильники дій президента. Кажуть, щоб підтримати його та рішення про розпуск парламенту. Підтримати президента. Два роки ходять, повиписували собі зарплати. Ходять, не ходять, прогулюють на мої гроші. Я пенсіонерка, на мої гроші, я проти цього. О 10 ранку Конституційний суд починає розглядати, чи відповідає Конституції указ глави держави про розпуск Верховної Ради. Подання направили 62 народні депутати. На початку засідання виступив президент Володимир Зеленський. Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону. Я впевнений, що рішення про розпуск Верховної Ради України відповідає обом цим критеріям. Про відповідальність духу закону свідчить багато факторів. Громадяни України не просто не вірять Раді. Рейтинг довіри 4%. Народ України аплодує рішення про розпуск Верховної Ради. Одразу після промови він із суду пішов. На засіданні присутні позивачі, нардепи Андрій Тетерук, Олег Купрієнко, Ігор Алєксєєв, а також представник президента у Конституційному суді Федір Веніславський та представник парламенту у Конституційному суді Анатолій Селіванов. Один із авторів подання, Андрій Тетерук, закликав суддів визнати указ Зеленського неконституційним. Не ставши зараз на захист нашої Конституції, ми обираємо шлях, який призведе нас в найближчому вже майбутньому до тотального занепаду нашої держави в усіх її сферах. І тоді вже немає сенсу боротись ані на фронті, ані на економічному секторі, на інформаційному, на будь-якому іншому. Тому що держава перестане існувати. На думку позивачів, президент Зеленський до 17 червня не має підстав для розпуску Верховної Ради 8-го скликання, оскільки не сплив місячний термін формування нової коаліції. Попередня оголосила про розпуск 17 травня. У президента можуть настати підстави для дострокового припинення повноважень парламенту тільки після 17 червня 2019 року. Але на цей момент вже мине шестимісячний присічний термін, визначений частиною 5 статті 90 Конституції України, коли президент України може достроково припинити повноваження Верховної Ради. Парламентської коаліції не існувало останні 3 роки, отож указ Володимира Зеленського є конституційним, каже представник президента Федір Веніславський. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді 8-го скликання припинила своє існування більш ніж місяць на момент видання указу президента про дострокове припинення повноважень Верховної Ради. І президент, ухвалюючи указ, він виходив з загальновизнаного факту про відсутність коаліції депутатських фракцій. Президент Володимир Зеленський заявив, що розпускає Верховну Раду під час інавгураційної промови у парламенті 20 травня. Наступного дня видав указ про припинення повноважень парламенту і оголошення дострокових виборів. Христина Бельскіта, Дмитро Панов, Олександр Тимінський, Влад Тягун. Новини на Першому. Перед тим, як ми почнемо розмову з нашим гостем, я просто нагадаю, що з 8 парламентів, які існували в незалежній Україні, це вже 4-й, який розпускається або не доживає власного життя. Лише 4 парламенти дожили свої терміни. Перший парламент ще 94-го року сам розпустився. Перший розпуск парламенту відбувся 2007 року і зробив це Віктор Ющенко. Петро Порошенко зробив це 2014 року, теж дочасно розпустив парламент. І це вже 4-та спроба. Давайте почнемо з загального. Навіщо визначати взагалі поняття парламентської більшості і для чого вона взагалі існує?
Доброго дня. Потрібно почати з того, що варто не плутати поняття парламентська більшість і парламентська коаліція. На жаль, те, що ми вчора спостерігали в Конституційному суді, іноді свідчило про все-таки наявність такої плутанини, зокрема у суб'єктів конституційного подання. Парламентська більшість – це ситуативна кількість народних депутатів, яка голосує з якихось політичних міркувань за те або інше рішення. Тоді як парламентська коаліція – це структурний, постійно діючий елемент парламенту, який бере на себе політичну відповідальність за реалізацію державної політики. Що це означає? Те, що ми з вами як виборці спостерігаємо за діяльністю коаліції, кого вона призначає до складу уряду, як цей уряд працює, які закони приймає ця коаліція, а потім через 5 років чи менше, якщо достроково буде припинено повноваження парламенту, ми йдемо і голосуємо або за ті політичні партії, які коаліцію утворювали, або за їх опонентів, тобто за парламентську опозицію. Ми перед цим ефіром говорили, давайте, щоб нашим глядачам було зрозуміло. Ніде в світі, в парламентських країнах, здається, нема спроби регулювати наявність навіть парламентської коаліції. Всюди розпуск парламенту регулюється тим, чи отримує уряд вотум довіри чи недовіри. Або сам пропонує президенту або монархам розпустити парламент і піти на інші вибори. Нащо так докладно у нас намагаються визначити наявність чи відсутність коаліції? Україна дійсно унікальна дещо в цьому розумінні, тому що в більшості зарубіжних держав утворення коаліції і опозиції вважаються природнім політичним процесом. І нормами ні Конституція, ні законодавства, як правило, це не регулюється за винятком якихось таких винятків типу головування в парламентських комітетах і так далі. Але правило – це не регулювання статусу. Там засади в зарубіжних країнах є засади високої політичної культури. Для депутатів само собою зрозуміло, що якщо відбулися парламентські вибори, потрібно сформувати коаліцію і опозицію. В Україні, на жаль, трошки не так. До 2000 року були постійні намагання, спроби утворити коаліцію, не регулюючи це питання відповідними ніякими нормами. В 2000 році була в Україні укладена перша коаліційна угода. Але вона довго не діяла, коаліція швидко розпалася. Коли Ющенко призначала прем'єр-міністра. Так, до 2006 року це вже набуло настільки стихійного і ненормального характеру, ці міжфракційні міграції, відсутність постійна більшості у парламенті. Це те, що називалося тушками потім, да, перебіг так, з одної фракції? Так, це називалося тушками, це називалося відсутністю політично відповідального суб'єкта, який постійно діє в парламенті. І вирішили врегулювати нарешті статус парламентської коаліції спочатку в Конституції України, а потім в регламентах Верховної Ради 2006-2008 року. Зараз вони не діють, і все, що ми маємо про регулювання статусу коаліції, це виключно Конституція України. Тобто Конституція все ж таки передбачає наявність винятково фракцій у цій більшості, у коаліції. За 83-ю статтею Конституції йдеться про те, що до складу коаліції входять депутатські фракції, які нараховують більшість від конституційного складу Верховної Ради. Якщо ми допускаємо входження позафракційних депутатів до складу коаліції, значить, по-перше, які у нас виникають проблеми? У нас в коаліції будуть фракції і якісь окремі люди. Як між ними будуть будуватися стосунки? Як вони будуть узгоджувати свою політичну позицію? Сказано в Конституції України, що коаліція будується на узгоджених політичних позиціях. Яким чином ці люди збираються довести виборцям, що вони приєднуються до коаліції, дійсно тому, що вони поділяють її політичну платформу, а не тому, що їм це зараз вигідно перебувати в більшості? Одразу таке теоретичне запитання, яке у нас виникло з колегами, з журналістами до ефіру. У нас, на відміну від 2006 року, зараз змішана система. Так. Змішана система передбачає, що лише 225 парламентарів обираються за списками. Уявимо собі ідеальну ситуацію, що решта 225 мажоритарників обираються і не входять до жодної фракції і не стають. Тобто, це чи означає, що в такому разі, при такій системі виборчій, у нас передбачена теоретична можливість ніколи не створити коаліції, бо навіть ті решта 225, які обрані за списками, навіть якщо вони 100% в цих фракцій об'єднаються, що ніколи неможливо, да? То навіть вони не створять коаліції, тобто до цих фракцій навіть не буде входити більше.
більшість. Тому сама наявна система, філософія виборів передбачає наявність саме позафракційних депутатів в більшості, або треба міняти, позбуватися змішаної системи, всі депутати мають бути фракційними, да? І тоді визначати більшість, або якщо у нас є змішана система і незалежні депутати, умовно незалежні, теоретично незалежні, то тоді треба обрати систему, за якою коаліція, якщо ми вже визначаємо її наявність, може створюватися в тому числі і з депутатів. Я розумію, дійсно така проблема є. Справа в тому, що коли закріплювалася в Конституції норма про коаліцію, дійсно діяла пропорційна повністю виборча система. Але відповідь на ваше питання є в законі про регламент Верховної Ради України. Там сказано, що до депутатських фракцій можуть увійти як особи самовисуванці, які йшли по мажоритарним виборчим округам, які висувалися відповідними політичними партіями, які потім утворили фракції, які увійшли до коаліції, так і особи, які взагалі є позапартійними, але поділяють відповідну позицію фракції. Таким чином вони демонструють свою узгоджену політичну позицію, і це є дійсно реальною політичною платформою і підтвердженням їх політичної позиції входження до складу коаліції. Інакше, повторюю, це люди з незрозумілим політичним статусом, якщо вони входять до складу коаліції. До речі, на сьогоднішній день, якщо ми відкриємо коаліційну угоду 2014 року, на яку вчора активно посилалися представники позивачі, так, то ми побачимо, що самі вони записали в цій угоді, що виключно фракції є суб'єктами утворення коаліції. Ніяких позафракційних депутатів не передбачено як суб'єктів утворення коаліції. Ну, але коли коаліційна угода не є з законом і не є навіть підзаконним актом. Вона є політичним документом і вона субсидіарно, допоміжно регулює статус коаліції. Я би не зовсім говорила, що це є політичний документ 100%. Чому? Він більше політичний, але не зовсім. Чому? Тому що є стаття 11 закону про Кабінет міністрів України, де сказано, що угода про більшість у Верховній Раді є основою для програми діяльності уряду. А порушення програми діяльності уряду є підставою для висловлення резолюції недовіри уряду. Тобто, в основному ви праві, це політичний документ, але з таким вкрапленням правової все-таки. Але все ж таки я повернуся до нашого запитання. Ви сказали про те, що регламент передбачає участь у фракціях незалежних. Передбачає. Це передбачення, але не обов'язково. Уявимо собі ситуацію, що це передбачення ніхто не здійснює. От є 225 мажоритарників, 225 членів фракції. Це означає, що кожного разу, що 30 днів, що 60 днів буде розпуск Верховної Ради? Тобто, яким чином треба йти зараз? Ми зараз кажемо, ви як з професором, як з доктором юридичних наук, про теоретичну частину, бо треба кудись рухатися. Так. Або в напрямку зміни Конституції, або в напрямку зміни виборчої системи. Куди б ви радили рухатися в Україні в цьому випадку? Я би радила Україні рухатися в бік закріплення політичного структурування парламенту для того, щоб наші виборці розуміли, за кого вони реально голосують. Щоб це не було голосування за гасла, за політичну рекламу, за першу п'ятірку і так далі. Щоб це було реальне голосування за ті політичні партії, які утворюють коаліцію, які мають програму своєї діяльності, які її реалізовують потім, укладаючи коаліційну угоду, яка є основою для програми діяльності уряду. Це формування свідомого електорату, свідомого виборця. Те, що є на сьогоднішній день, оці всі розмови з ходженням позафракційних, це просто спроба математично підігнати кількість депутатів у складі коаліції до тієї, яка би не дала можливість президенту припинити повноваження Верховної Ради. До речі, хочу звернути увагу, що ні на запит судді-доповідача, Кривенко, який готував розгляд цієї справи, ні на запит адміністрації президента, про що було вчора сказано, ні в залі засідань представник президента звертався до кожного народного депутата, який вчора представляв конституційне подання, звертався до представника Верховної Ради в Конституційному суді. Дайте, будь ласка, списки депутатських фракцій. Покажіть, скільки депутатів було у фракціях, які нібито утворювали коаліцію за станом на 20 квітня 2019 року, тобто за місяць до розпуску парламенту. Суддя-доповідач заявив, що йому таку інформацію не надали, хоча з офіційним запитом він звертався. Те ж саме сказав представник президента, те ж саме сказали депутати. Пам'ятаєте, що це зараз активно обговорюється, коли попросили водія
з'їздити в Верховну Раду і привезти. На що він сказав, ну вибачте, в нас немає таких. Але там були і інші цікаві речі під час вчорашніх дебатів, коли суддя запитав пана Веніславського, представника президента Зеленського у Конституційному суді, чи можна визначити час заснування коаліції, коли він відповів, що неможливо зараз визначати час заснування, а час її припинення можна визначити. От так от про час припинення. З якого моменту і хто має визначати, що вона припинилася? Тому що далі треба дати 30 днів для формування нової коаліції. Да? Фактично, ми побачили 21 травня, що ніхто нікому не дав час 30 днів для формування коаліції. Для цього не було абсолютно потреби, тому що за станом на 20 квітня це відкрита інформація, яка є в публічному доступі, яка є на офіційному вебсайті Верховної Ради України. Склад депутатських фракцій нараховував менше 226 народних депутатів України. Це дало президенту України підставу скористатися своїм правом на дострокове припинення повноважень. Не регулюється на сьогодні в законодавстві ніяка процедура встановлення юридичного факту. Якщо у сторін виникають сумніви щодо конституційності такого розпуску, вони можуть звертатися до суду, до Конституційного суду в даному випадку. В судовому порядку будуть подаватися докази і буде доводитися наявність коаліції. Ще раз повторюю, вчора ми всі бачили, що ніякого жодного документа про наявність коаліції надано не було. Більше того, просили внутрішньоорганізаційні документи, да, тому що коаліція – це така структурна організація, яка має свої внутрішньоорганізаційні органи. Це рада коаліції, яка має засідати періодично. Просили надати документи, які підтверджують внесення пропозицій про призначення на посади в уряді. Те ж саме суддя доповідач заявив, представники Верховної Ради заявили, представник президента заявив, що жодного документа надано не було. Як коаліція існує, якщо не функціонують її органи? Тоді ще два питання зараз на вздогін. Цього у нас є рішення Конституційного суду 2010 року, яке передбачає утворення коаліції, в тому числі з залученням позафракційних депутатів. Тому чи є потреба повторно в суді вирішувати наявність, відсутність коаліції більшості, якщо таке рішення досі дійсне? У нас є два рішення Конституційного суду, які стосуються можливості входження позафракційних депутатів до складу коаліції. В 2008 році було визначено, що ні, позафракційні депутати не можуть. В 2010 році кардинально була змінена юридична позиція під відповідні політичні події, які мали місце на той час, і було дозволено окремим позафракційним депутатам входити до складу коаліції. Але вся проблема полягає в тому, що рішення 2010 року приймалося з обґрунтуванням на положеннях регламенту Верховної Ради, який регулював порядок створення парламентської коаліції. На сьогоднішній день ця редакція регламенту втратила чинність, і говорити, що ми можемо за аналогією поширити ці норми на норми, на правовідносини, які виникають сьогодні, некоректно. Тому вчора ставилося питання про те, що, враховуючи нинішні реалії, Конституційний суд України може і, можливо, має скористатися своїм правом, визначеним законом про Конституційний суд, і змінити свою юридичну позицію, або уточнити її якимось чином, виходячи із того правового регулювання, яке є на сьогоднішній день. Тобто угрунтувати свою позицію на нормах Конституції України. Дивіться, зараз ще є така штука, як підлаштування або участь до цього звернення до Конституційного суду представників Радикальної партії України, які вийшли свого часу з коаліції, яку вони утворювали. Фактично, Радикальна партія своєї участі показує, що вона здатна створити навіть ситуативну більшість або ситуативну коаліцію в цій Верховній Раді. Чи не треба було все ж таки президенту дати можливість цій Верховній Раді знову утворити коаліцію перед тим, як її розпускати? Бо можемо проводити аналогію з Молдовою, де теж там спливав термін утворення коаліції, далі вона утворилася, і якби політична позиція більшості країн, наприклад, із Заходу, що це може відбутися, що право розпускати парламент не є обов'язком розпускати парламент. Правильно, все так. За 90 статтею Конституції президент України має право. Він, користуючись цим правом і спираючись на відсутність більшості в складі тих фракцій, які за коаліційною угодою 2014 року утворили коаліцію, вирішив достроково припинити повноваження парламенту.
Крапка. Він мав тобто, на це право. На вашу думку, це абсолютно юридична правова позиція, президент України сам може визначати без юридичного факту визначення, без оголошення з трибуни Верховної Ради про розпуск коаліції, сам може визначати, чи існує коаліція, чи не існує. На що він тоді має спиратися? Просто на відкриті дані на сайті Верховної Ради? Президент України реалізовує свої повноваження в межах визначених Конституцією України. Діяльність Верховної Ради регулюється Конституцією і законами України. Немає жодного закону, який би визначав порядок припинення діяльності парламентської коаліції. Заяви голови Верховної Ради про те, що вона припиняє свою діяльність з моменту його оголошення на пленарному засіданні про вихід однієї з фракцій, немає під собою жодної підстави. Тому що таке повноваження голови Верховної Ради не передбачено ні Конституцією, ні законом про регламент Верховної Ради, ні будь-якими іншими законами. Більше того, дивує така заява, тому що голова Верховної Ради як посадова особа має діяти виключно в межах і в спосіб, які передбачені Конституцією і законом України. Тоді, якщо Україна вже так стала тою країною, яка вирішила регулювати наявність більшості, коаліції, меншості, чи, можливо, треба в регламенті передбачити ці норми процедурно, покроково, що є означає утворення коаліції і що означає відсутність коаліції, да? З підрахуванням голосів, з оголошенням з трибуни Верховної Ради, з тими точками входу і виходу, які дають підстави потім її розпускати чи не розпускати. Чи підтримуєте ви таке повне зарегулювання, покрокове, такий алгоритм, який буде зрозумілий кожному, навіть тій людині, яка нас зараз нас дивиться, вона так відкриває, так покроково видно, коаліція є чи нема. Взагалі, я не є прихильником регулювання статусу коаліції опозиції законодавчого, але в умовах України, я думаю, що це варто зробити хоча б на якийсь перехідний період. Я думаю, що Верховна Рада наступного скликання зможе це зробити, врегулювати статуси коаліції, але якщо ми регулюємо статус коаліції, ми маємо симетрично регулювати статусу парламентської опозиції. Я знаю, що ви теж готували висновки для Конституційного суду. До України. Чи можете ви оголосити зараз на ефірі про те, з чим до вас звертався Конституційний суд і який висновок готували ви? До мене звертався представник президента в Конституційному суді України. Я готувала висновок про те, що таке парламентська коаліція, яка її природа, чи можуть окремі народні депутати входити до складу коаліції, яка природа коаліційної угоди, які підстави припинення діяльності коаліції, які повноваження має коаліція. Я надала цей висновок і вчора представник президента в Конституційному суді вніс його до Конституційного суду. Чи радилися з вами представники президента? Я так розумію, що ви для них готували, це пан Веніславський, розпускати, не розпускати або відкликати. І чи взагалі є можливість зараз відкликати цей розпуск, чи це все залишається вже на Конституційний суд України? Я думаю, що це залишиться на розсуд Конституційного суду України, це його повноваження, він має грамотно і політично не заангажовано вирішити це питання. А чи слідкували ви вчора за дебатами в Конституційному суді? І що скажете про ці дебати і про ці запитання, які ставили судді сам перед представником президента в Конституційному суді? Я вважаю, що дебати були дуже цікавими, були конструктивними, місцями вони були емоційними, але така була ситуація, що емоції іноді важко було стримати. Я вважаю, що представник президента тримався фахово, на високому рівні. Запитання суддів свідчили про те, що вони бажають розібратися ґрунтовно в цій справі і прийняти дійсно виважене рішення. Чи можливо зараз передбачити рішення Конституційного суду? Ну, прогнози річ невдячні. Ну, давайте спробуємо, виходячи з цього насамперед, давайте зі строків. У Конституційного суду 30 днів. Так. 30 днів – це фактично підвибори, і тут ми маємо не тільки юридичні рішення, а і політичні, да? Проводити, не проводити вибори. По-перше, тут є, чи є у вас відчуття, як буде діяти Конституційний суд? Та я б не хотіла спиратися на свої відчуття. Свою думку щодо наявності відсутності коаліції я висловила в висновку, який вчора був поданий. Я надіюсь, що ця думка буде долучена до матеріалів справи. Якщо Конституційний суд ухвалює своє рішення прямо під вибори, вони скасовуються? Якщо негативне, визнає саме цей указ неконституційним. Складно спрогнозувати, яке рішення прийме Конституційний суд України. Можливо, він взагалі прийме рішення про припинення, про закриття відповідного провадження, оскільки там є політичні мотиви. Якщо буде прийнято рішення про визнання указу неконституційним, звичайно, що це буде означати неможливість проведення голосування 21 липня. Якщо буде конституційним, значить виборчий процес буде тривати в тих межах і в тих строках,
які визначені законодавством. Тобто, взагалі може бути ніякого рішення від Конституційного суду ухвалювати, замовити законним чи незаконним, залишити без розгляду і повернути? Вони ж могли зробити ще до початку відкритих засідань. Ви розумієте, є така точка зору, що взагалі це питання має такий політичний характер, і зважаючи на те, що я вам сказала про правове регулювання цього питання, тобто практично про повну його відсутність, говорить про те, що фактично Конституційний суд України багато в чому виносячи це рішення, повинен спиратися на політичні норми. Тому, можливо, варто закрити провадження, як це було колись в 2000 році, коли Конституційний суд України сказав, що, вибачте, підстав для розгляду цієї справи немає, коли збиралися депутати в Українському домі, якщо пам'ятаєте. І Конституційний суд сказав, що підстав для розгляду цієї справи Конституційним судом немає, Конституційний суд не займається політикою. От. Це такий варіант може бути, але він, я думаю, що мало є імовірним. Якщо би Конституційний суд хотів слідувати по цьому шляху, то, в принципі, він би не відкривав провадження. Дякую. Це була Ольга Совгиря, юрист-конституціоналіст, доктор юридичних наук, професорка кафедри конституційного права Київського національного університету Тараса Шевченка. На цьому ми завершуємо першу частину нашого спецефіру, присвяченого засіданню Конституційного суду щодо законності указу президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради та передчасні вибори до Верховної Ради України. Наступний наш ефір буде одразу після випуску новин. Доброго дня, ми повертаємося до нашого спецефіру в студії Осман Пашев. Спецефір присвячений засіданню Конституційного суду щодо законності указу президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради та передчасні вибори до парламенту. Наш гість Леонід Ємець, народний депутат України 8-го скликання, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правової політики і правосуддя. Доброго дня. По-перше, чому Народний фронт, в якому ви вирішив вийти з коаліції лише в травні? Доброго дня. Ну, власне, ні для кого не є секретом, що таке рішення було прийнято, в тому числі для того, щоб чітко констатувати факт припинення діяльності коаліції. І цей факт був зафіксований саме моментом оголошення головою парламенту про вихід з коаліції фракції Народного фронту, що привело чисельність коаліції до розміру меншого, ніж передбачено Конституцією. Тобто коаліція повноважна, коли там є більшість від конституційного складу. Конституційний склад у нас відповідно 450, більшість – 226. Але насправді ніхто не приховує, що це було зроблено, щоб унеможливити взагалі проведення дочасних виборів до Верховної Ради України, тому що це давало люфт в 30 днів для формування нібито нової коаліції, а далі менше, ніж півроку до закінчення повноважень Ради 8-го скликання, і тоді все мало залишатися на осінь. Дивіться, так? Насправді шестимісячний термін на той момент вже був вичерпано. Тому це ваша позиція, я бачив її на Радіо не Свобода. Не тільки наша позиція і не тільки моя, але, знову ж таки, маніпуляція, інсинуація почалося занадто багато, і ну, було прийнято таке рішення, дійсно, що для того, щоб чітко зафіксувати факт власне розпаду коаліції, після якої, згідно Конституції, передбачено 30-денний термін на формування нової коаліції. До вас тут в ефірі у нас була Ольга Совгиря, юрист-конституціоналіст, професорка Київського національного університету. Вона каже, що нема ніякого законодавчого або конституційного регулювання про припинення, тобто факту припинення діяльності коаліції, бо відсутність більшості депутатів у складі коаліційних фракцій є достатньою підставою, щоб президент міг розпускати такий парламент. Чим керуєтеся ви, коли кажете, що треба було фіксувати відсутність коаліції? Я давайте зараз от по порядку. То була окрема процедура оскарження указу, власне, я під нею не підписувався під оскарженням не підписувався, але можу вам зараз як юрист, в принципі, зробити розкладочку по тому засіданні Конституційного суду і по підставам, які кожна з сторін використовували для того, щоб аргументувати свою позицію. Власне, президент, почнемо з нього, бо він видав указ, який сьогодні оскаржується в Конституційному суді 62 народними депутатами. Президент видав указ, в якому не передбачив в мотивувальній частині жодних підстав, окрім як посилання на те, що президент, згідно Конституції, має право розпустити парламент. Згідно норми Конституції, президент має право це зробити в трьох випадках. Перше – це якщо
за 2 місяці не сформовано уряд. Другий – це якщо після припинення діяльності коаліції в 30-денний термін не сформована нова коаліція. Ну і третя підстава – це випадку, якщо парламент не може зібратися там на сесійне засідання. Власне, питання в чому? Посилання він зробив, але не конкретизував. Що саме він мав на увазі? Яку ж, власне, з підстав він вважає? Тобто в його поданні нема підстави відсутність коаліції? В нього не розписано, чому він вважає, що коаліція відсутня. І це в тому числі викликало те засідання конституційне, яке є сьогодні. Частина депутатів вирішила, що треба розібрати ситуацію, власне, чи були в президента підстави для прийняття такого рішення, бо парламент працює. Парламент приймає рішення, він приймав їх тоді, приймає зараз, і я сподіваюся, прийме і виборчий кодекс до завершення. Те, про що ви кажете, ми вчора побачили на дебатах, бо саме представнику президента судді ставили це запитання Веніславському, на підставі чого ви вважаєте відсутність коаліції, і це було видно. Але те саме складна ситуація була і у депутатів, коли їх попросили показати наявність списку депутатів, які входять до коаліції, на квітень, скажімо, за місяць до того часу, як Зеленський розпустив парламент. І тут теж виникла проблема, цього списку теж немає. Дивіться, по порядку. Я не є прихильником жодної сторін. Я вам можу просто розказати аргументи, які використовуються. Власне, чому це питання було не по адресі, бо там були представники суб'єкту подання, тобто 62 народних депутатів, які зробили подання. Очевидно, ці люди не мають жодних повноважень зберігати якісь документи або надавати ці документи. Тому, власне, питання було точно не за адресу. До кого треба було звертатися? А це дуже хороше питання, насправді. Бо наступне питання, як ви пам'ятаєте, було до представника Верховної Ради. І представник президента неодноразово вказував, що вони зверталися до Андрія Парубія з тим, щоб той надав документи, підписи, списки коаліції. Він це відмовився робити, значить, приховує інформацію, значить, коаліції немає. Ну, такий причинно-наслідковий зв'язок вибудував представник президента. Але, знову ж таки, не за адресою, бо коаліція – це не є орган. Це є форма організації народних депутатів, їх діяльності з метою сформування подання щодо нового Кабінету міністрів. Власне, апарат Верховної Ради, як і голова Верховної Ради, згідно Конституції, діють в межах і в спосіб, визначений Конституцією і законом. Відповідно, здійснювати будь-яку іншу діяльність, аніж та, яка передбачена для них українським законодавством, вони просто не мають права. І згідно українського законодавства, апарат, наскільки мені відомо, дуже ретельно досліджував це питання, у них немає жодних підстав для ведення для збирання і зберігання інформації щодо коаліції, щодо учасників коаліції, щодо списків коаліції. Це завдання до коаліції. Тобто був такий орган, здається, Рада коаліції. Це не орган, знову ж таки. Це форма організації діяльності, а це передбачена коаліційною угодою їх форма діяльності. І в коаліційній угоді передбачалося оце визначення, що лише коаліції створюють, тобто фракції створюють коаліцію винятково. Тобто хто тоді Рада коаліції не існує, має надати зараз конституційну силу? Очевидно, це має бути Рада коаліції. Жоден інший орган, ну принаймні це точно не може бути апарат Верховної Ради, бо якщо б він зробив чи зберігав, і тим паче надав офіційно, це б означало, що вони вийшли за межі своїх повноважень, це було пряме порушення закону щодо них. Зловживання службовим становищем, кримінальна стаття, я певен, що жоден з працівників апарату не хоче собі мати статтю і тюремний строк за такі дії. Тому щодо ключових питань, насправді, які визначав Конституційний суд, от те, що ви зачепили, що коаліція формується з фракцій. Оце коаліція депутатських фракцій. Насправді, питання глибше. Було вже 2 рішення Конституційного суду з приводу того, як може формуватися коаліція депутатських фракцій. У 2008 році Конституційний суд визначив, що це відбувається на базі фракцій, що це роблять фракції. В 2010 році Конституційний суд додав, що це можливо за рахунок індивідуального членства депутатів, які не є членами фракції, тобто є позафракційними. Рішення Конституційного суду вони не можуть
існувати паралельно, тобто не пересікатись. Вони пані Ольга доповнюють, Зубиря, що казала, що рішення 10-го року спиралося на той закон про регламент, який існував, який зараз не чинний. Тобто, це Конституційний суд. Він приймає рішення, виходячи з аналізу норм Конституції, того, як вони мають впливати на інші правовідносини, в тому числі і на закони. Тобто вона зійшла з іншої сторони. Конституційний суд не приймає рішення щодо відповідності Конституції до закону. Ні, він приймає рішення про відповідність закону Конституції. І Конституційний суд визначив, що форма діяльності народного депутата не може передбачати таку форму, ще раз вибачте за тавтологію, де у нас будуть депутати з одними повноваженнями, депутати з іншими повноваженнями. Бо депутат, він представляє, ну, в теорії, звичайно, у нас далеко не всі депутати представляють, але в теорії представляє інтереси виборця. І якщо виборець, обираючи депутата-мажоритарника, не може через нього повноцінно реалізувати свої права і інтереси, це його обмеження конституційних прав. А депутат, який не має права брати участь в коаліції, тим самим брати участь в формуванні уряду, обмежений виконання своїх програмних засад. Я з вами хотів поговорити. А ви от кажете, не прибічник зараз жодної сторони, тої сторони, що розпускає парламент, не сторони, що позивається до Конституційного суду. З цього приводу ваша думка, зараз поговоримо лише про юридичні аспекти, потім про політичні цих рішень. Як має формуватися? Депутатськими фракціями чи всі можуть брати участь в формуванні коаліції? Дивіться, на даний момент у нас парламент формується за змішаною системою виборів, і половина парламенту, рівно половина, це депутати-списочники, а інша половина – це депутати-мажоритарники. Депутат-мажоритарник приймає добровільне рішення про входження чи не входження до якоїсь фракції. Якщо він не знайде жодної фракції, яка б відповідала його ідеям, ідейним засадам і принципам, він не зобов'язаний входити в будь-яку фракцію. Але це не означає, що він має бути обмежений в своїх повноваженнях як депутат забороною брати участь в роботі коаліції. Бо це тоді якийсь напівдепутат, недодепутат. Виборець, який обрав його шляхом абсолютно відкритого, прозорого голосування, тому він я теж вас про буде це обмежений. І запитую, це у нас виходить... Більше того... Знову ж таки, повертаючись до рішень Конституційного суду. Рішення Конституційного суду – це не просто роз'яснення. Це рішення єдиного органу, який має право безпосередньо втілювати їх в систему правовідносин нашої держави. Тобто вони є після прийняття Конституційним судом рішення, це є частина правового поля. Воно безпосередньо впливає на правовідносини. Це не означає, що хтось може їх дослухатись або проігнорувати це рішення Конституційного суду. Новий Конституційний суд, як і всі органи, мають виходити з аксіоми, що це є частина вже така ж сама обов'язкова до виконання, як закони і Конституції. Немає різниці, що менш обов'язкова до виконання Конституції чи закон. Про це я хотів саме поговорити. Про філософію цих юридичних рішень в Україні, да, і законодавства. Тобто ми про це говорили з пані Ольгою, з професоркою кафедри КНЕО тут в ефірі півгодини тому. Ми маємо парламент, якому 225 депутатів, або було б 225, якби не окуповані території, які обираються по мажоритарній системі. І 225, які обираються за списками партій. Тобто нинішні процедури і в коаліційній угоді, в тому числі, яка б ухвалювалася, і в принципі в Конституції, передбачають наявність у коаліції фракцій. І виходить, що 225, які обираються за мажоритарну систему, можуть теоретично не відти в жодну фракцію, і в такій раді ніколи не буде більшості. Ну, тоді списочники вона... просто не здатні створити, бо їх недостатньо за кількістю. Навіть якщо 100% списочників йдуть в коаліцію. Тоді ми бачимо, що на країні треба рухатися в якомусь напрямку. Або відмовлятися повністю від мажоритарної системи і прийти до Ради того ж 2006 року, де 100% обираються за списками. І тоді логічно говорити про наявність коаліції, яка утворюється фракціями, які, до якої входить більшість складу Верховної Ради. Або відмовлятися від поняття більшості через коаліцію. Яким чином треба йти? Зараз дам відповідь. Просто ще один з прикладів. Ви так говорите, що фракція, як форма організації депутатів, вона не може поміняти свою позицію. То уявимо ситуацію, що депутат окремий з фракції, він залишився на принципах фракції, наприклад, на принципу не кнопкодавства.
А вся інша фракція домовилась між собою, що кнопкодавить – це нормально. І потім ця фракція, оскільки цей депутат, який відмовляється кнопкодавити, ще починає знімати і казати, що ж ви, люди, добрі робите, вона його виганяє з фракції. Це питання, хто залишився на принципах програмних засад? Окремий депутат, якого виключили з фракції, чи фракція, яка навпаки пішла в якусь іншу сторону? Тому тут дуже важливо все-таки не робити висновок з того, що депутат, який є позафракційний, чимось гірший за депутатів, які сформували фракцію. Вони можуть бути якраз оцей от депутат, він один в полі може бути більш чесний. І... Тобто ви прибічник того, щоб окремий депутат міг належати до коаліції? Я прибічник того, щоб окремий депутат не був обмежений партійною дисципліною, яка іноді вона проти принципів базових. Тому уявим ситуацію, де лише депутати можуть, лише фракції можуть бути в коаліції. От мажоритарника якогось покликали, каже, ти ж хочеш представляти інтереси своїх виборців, заходь в фракцію. Той заходить, бачить, там таке коїться, господі, корупція, ужас, все таке. Він каже, ні, ребята, я не буду так, я буду про... Каже, не хочеш, ну тоді ми тебе викинули з фракції, виключили. І ти вже не маєш права бути ні членом коаліції, ні впливати. Ти не депутат, ти там от сидиш собі, щось вякаєш, коли тобі дають слово і все. Україна одна з небагатьох країн, яка так дуже сильно хоче зарегулювати питання коаліції, більшості, меншості. А в інших парламентських країнах, в принципі, єдиною підставою для розпуску парламенту є вотум недовіри зазвичай до уряду, або коли сам уряд звертається до президента або монарха, коли виникає криза, з пропозицією розпуску, і ніхто не намагається підраховувати більшість чи меншість. Ми бачимо по тій ж Британії, де більшість належала до консервативної партії Терези Мей, але за основні питання частина депутатів не голосували і не ухвалювали рішень. Да? І питання дочасних виборів залежало від самої позиції уряду. Чому Україна іде шляхом такого чіткого намагання, прям покрокового регулювання, є чи нема коаліції, і чи взагалі потрібно це Україні? Бо коли ми з нашими колегами з тої ж Британії говоримо, кажемо, слухайте, а як ви боретесь з кнопкодавством? Так на нас дивляться, кажуть, вибачте, з чим? Ну, кнопкодавством, це як? Ну, це, кажемо, коли колега голосує депутат за іншого колегу. Кажуть, да ладно. Кажемо, ну, а як ви з цим боретесь? Каже, та таке неприпустимо, у нас, якщо таке буде, ну, це позор для такої. Каже, ну, такого у нас... В принципі, нікого не було. Ми навіть уявити не можемо, щоб така ситуація виникла. От як з ними розмовляти? У них традиція, у них внутрішній стан такий у суспільства і у депутатів, що ці речі є в принципі неможливими. А у нас стан такий, що це повсемісно є. Тому треба ставити фішечки і заборон. Ви запитали, який вихід з ситуації насправді. Бо дійсно, мажоритарно... Змішана система з пропорційними списками, вона створює постійно оці от перекоси. Депутат-мажоритарник має бути на окрузі, має там працювати, депутат-списочник не зобов'язаний цього робити. Депутат на окрузі має мати якісь контролюючі функції, а депутат-списочник не має цього робити. Тобто, ну, постійно перекоси в повноваженнях, а можливості то, в принципі, однакові, обов'язки просто різні. Ми пропонуємо відкриті виборчі списки. Виборчий кодекс, співавтором якого я є, який зараз знаходиться на розгляді і на фінальному рішенні, на другому читанні, він передбачає декілька новел. Перших прибирається мажоритарка як клас. Бо що таке мажоритарка сьогодні? Це гречка, підкуп, ну, здебільшого. Є виключення, я сам двічі мажоритарник, але це центр Києва, у нас тут, ну, спробуйте Новопечерські Липки гречкою. Давайте одразу покроково, якщо відкриті списки, я хотів з вами поговорити. Відкриті списки, регіональні списки, чи Україна як один загальнонаціональний округ, де будуть виставлятися 450 списків у всіх, і всі будуть обирати. Це складно, якщо Україна єдиний загальний Дивіться, округ. Для виборця це дуже простий варіант. Виборець отримує один бюлетень, де є дві графи – партія, яка йому подобається, і кандидат від цієї партії, якому він довіряє. Якщо там немає жодного кандидата, якому довіряє, ну, мабуть, варто якусь іншу партію шукати. Але якщо є хоча б один, то він цього кандидата, якого він вважає чесною людиною, який може довірити, представляти себе в єдиному законодавчому органі, віддає свій голос. І таким чином не партійний лідер визначає, хто де буде на якому місці, бо він там прийняв чемодан грошей від цього кандидата, а виборець. Совує по партійному списку, піднімає того, кому надає перевагу. І таким чином, ну, іноді, що і партійним лідерам
потрібно буде поміняти, бо якщо хтось інший отримає більшу підтримку. Це от для виборця. Дуже просто. Вибір, партія, кандидат. Все. Виборець точно не заплутається. Для Центральної виборчої комісії ситуація складніша, бо технічно це виглядає так. Партія на своєму з'їзді затверджує список єдиний загальнодержавний 450 прізвищ за номерами. Потім усі з цього списку йдуть на регіональні округи. Регіональні – це великі округи, їх кожен округ буде десь, ну, як 13 мажоритарних зараз. Тобто, ну, уявимо Київ, це буде два округи, по 13 мандатів кожного буде. Партія формує, відповідно, весь свій список, закріплює за регіонами. І в кожному регіоні буде список з 13 кандидатів від партії. І виборець з цих 13 має обрати того, кому довіряє. Потім рахується кількість виборців, які взяли участь в голосуванні, на кількість мандатів отримується виборча квота. Це я вже так зовсім заглиблюсь. Виборча квота плюс-мінус 35 там, тисяч голосів, називаємо це так. І от ті з кандидатів, які... Вони розподіляються. Так, а хвостики там залишаються, які там, ну, допустимо, 35 і 15 тисяч там голосів. Оці 15 тисяч йдуть в загальнопартійний список. Потім в загальнопартійному ще десь 2-3 мандати буде від того загального списку, якщо ці люди не стали депутатами в регіоналі. Це треба малювати, щоб зараз не заплутати. Ну, це потрібно зрозуміло. Для того, щоб партійні апаратчики. Списки, в кожному з таких буде 13 депутатів, 13-14, які висуватися. І, в принципі, у партії розподілятися вони будуть в такому порядку, як виборець проголосує, поставить галочку. Ні, спочатку партія дасть так свій список, але виборець цей список порухає і перемішає. І що буде в такому разі з окупованими територіями і з цими, наприклад, 10 округів було на території Республіки Крим, півострів повністю окупований. Створюються окремі округи, де матимуть право брати участь саме особи, які є переселенцями з цих окупованих територій. Mm-hmm. І для того, щоб в ідеї, поки що в законопроекті, сформувати представництво в кількості 450 народних депутатів. Тобто це екстериторіальний округ, в будь-якому місці так, України, так, де так, проживає так, так, у Львові чи у Харкові, незалежно від цього, я думаю, що він буде виборці десь можуть зареєструватися як переселенці і обирати саме своїх так, округів. Саме так. Наступне питання, я трошки відповім за вас, про те, що ви не сказали, ви казали лише про кнопкодавство, це бажання зарегулювати було пов'язано з великим тушкуванням і перебіганням депутатів з однієї фракції з іншої, тому саме передбачалося це, і ще однією нормою якого був імперативний мандат, як ви до цього ставитесь, імперативний чи ні? З одного боку, він нібито унеможливлює перебіг, з іншого боку, він робить депутата кріпаком, і про це ми теж говорили, що фракція може голосувати за те рішення, за деякі рішення, які більш корупційні, ніж той, хто відмовляється від таких рішень. Імперативний чи не імперативний мандат? Власне, ну, ми про ці речі можемо говорити лише, коли закриті списки. Uh-huh. Тобто там, де партійний лідер, там, собі з якоюсь там групою підтримки, сів і намалював весь список, який потім проголосували, і він визначає, хто ці люди, і хоче їх контролювати. Бо якщо це відкриті виборчі списки, там абсолютно інша історія. Це люди, обрані громадою з мандатом довіри реальної, тобто це не є маріонетки партійного керівництва або якогось олігарха. Це люди, які відчувають, що їх обрали виборці. І виборці знають, що це вони їх обрали. Не в них там вкрали цей голос через підкуп або через якісь ще маніпуляції. Це їх представник. Там абсолютно інша буде розмова. Поки що ситуація виглядає так, що якщо закриті списки, то партійне керівництво хоче контролювати. І там бувають різні ситуації. Буває фракція, розвернеться, піде, а той депутат, який насправді залишився на своїх правильних позиціях, він буде виключений з фракції і, можливо, позбавлений мандата за те, що відмовився виконувати неправомірні вказівки керівництва. Може бути ситуація така, що окремий депутат там продався якомусь олігарху і починає приймати рішення якраз на користь олігарха. І таке може бути. Поки буде закрита система, от там будуть перших випадкові люди, а що чекати від випадкових людей, ну, тут прогнозувати важко. Так, можемо казати, що ви за відкриті списки. Можемо казати, що я співавтор закону про відкриті списки. Проти імперативного мандату, і ви передбачаєте, що цей склад Верховної Ради зможе ухвалити вже до виборів, навіть якщо вони будуть перенесені на осінь, він здатний ухвалити цей виборчий кодекс остаточно. Ну, власне, що мене наповнює оптимізмом, що парламент здатен? Бо
Проблема, чому це так тяжко йде, ну, вона теж очевидна. Ці депутати обрані за старою виборчою системою. Вони самі використовували ці корупційні механізми. Як і партійні лідери, які не горять бажанням втратити можливості керувати своїми фракціями і, можливо, навіть втратити свою посаду лідера, бо підтримку більше отримає якийсь інший кандидат після виборів за відкритими списками. Тому вони палки в колеса ставляли на весь період цього процесу. Йшло дуже важко, ще всі обіцяли, всі прям клялись, що вони за відкриті виборчі списки, як доходило до справи, ми єлі 226 голосів назбирали за перше читання, хоча обіцяли більше 300 з чимось. А, власне, 4 тисячі правок, найбільша кількість правок за всю історію взагалі українського парламентаризму. Із них 90% – це правки ні про що. Це просто компіляція законів, порубана на статті для того, щоб затягнути процес. Затягнути, тому що за регламентом ми не можемо обійти потребу обговорювати кожну правку. Так передбачено. Якщо ми її обійдемо, це буде порушення процедури. Тому вимушені пройти всі ці 4 тисячі правок. Але в фіналі я хочу, щоб це було до виборів 21 числа. Це вже не стосуватиметься цих виборів, бо ну, процедура вже завершується. Але наступні вибори ми вже маємо провести за відкритими списками. І, в принципі, депутатам сьогодні, навіть тим, які не хочуть голосувати, вважайте це політичним шантажем. Ми їм пояснюємо. Дивіться, ви обіцяли прийняти відкриті виборчі списки. Там через місяць будуть вибори, де буде чітко видно, ти брехун чи ти виконав обіцяне. Якщо ти хочеш продемонструвати за тиждень до виборів, що ти брехло, то давай, ти маєш шанс, але ну, потім не дивуйся, що в тебе результат буде гірший. А з іншої сторони, зараз ми, очевидно, не можемо вже ці вибори провести за цим законом, це стосуватиметься твоїх уже якихось наступників. І я думаю, що вони собі там сидять і десь думають, а ми зараз проголосуємо, а якщо я стану депутатом, то ми прийдемо і ще потім в цьому скликанні спробуємо змінити, сфальсифікувати, давайте зманіпулювати. Але нам важливо зараз, щоб ми проголосували закон, бо втримати закон набагато легше, ніж знову спочатку його провести через ці процедури, тим паче, що цей парламент буде новий, обраний все-таки за старою системою, і ну, він, можливо, стане краще, але коротко, не набагато. Тоді можливо, більше шансів ні. Ухвалити цей кодекс, якщо проводити дочасні вибори в липні, ніж якщо проводити їх в жовтні, а знов-таки... З жовтнем інша ситуація. В принципі, якщо вибори будуть зараз визнані, скасовані через визнання указу президента неконституційним, ми можемо вже спробувати його зараз прийняти і спробувати вже ці вибори провести за відкритими списками. Але це буде важче. Але воно того буде варте, бо нам тоді не потрібно чекати там 2-3-5 років. Давайте про це поговоримо, повернемося до розгляду Конституційним судом подання депутатів про визнання неконституційним цього указу, про розпуск Верховної Ради і проведення дочасних виборів. В одному з інтерв'ю ви сказали про те, що все зрозуміло, якщо рішення Конституційного суду з'явиться до 21 липня, вибори скасовуються. Все зрозуміло, якщо рішення з'явиться після жовтня, то вже буде присяга депутатів і парламент починає працювати 9-го скликання. Що від і катастрофою ви назвали, якщо в цей проміжок з'явиться рішення Конституційного суду, тобто після виборів, але до присяги. А що в цьому разі на уявіть, який бардак почнеться? Ви спрогнозуєте, що має відбутися? Ми зачепили дату, від якої визначається шестимісячний термін закінчення повноважень цієї ради. В принципі, дата достатньо чітка для аналізу юридичного і проста, але ви ж бачите, що інсинуації і маніпуляції призвели до того, що у людей в голові хаос, ніхто не може зрозуміти, кому вірити, і хто яку дату підтримує, таких уже багато всяких різних груп підтримки. А тепер уявіть, що це буде стосуватися ситуації, де вибори пройшли, люди прийшли, проголосували, а результати, наприклад, ще не пораховані, або ще присягу не склали, або ще не оголошені офіційно результати. І в цей момент Конституційний суд визнає, що вибори треба скасувати. От уявіть, що почнеться. Там, значить, уже вибори пройшли, бюлетні кинули, депутати там порахували нові собі квоти, хто став депутатом, і тут кажуть, ні, залишається стара рада ще працювати. І починається хаос. Тут експерти, доктори наук, професори починають бігати з різними позиціями. Кожен, кому буде з політичних сил вигідно зайняти якусь сторону, обов'язково її займе. Депутати старого новообраного парламенту і старого будуть бігати в якійсь там кількості і кричати, ми ще депутати повноважні. І у нас в країні, значить, буде неформально існувати два парламенти, купа різних думок, бардак, хаос, політики будуть на цьому зловживати кожен на свою сторону. Нікого не буде насправді цікавити, а де ж правда?
бо ніхто не повірить в цю правду, коли телевізори будуть з одного розповідати, що правда тут, а з іншого розповідати, що правда тут. І там ще сидить наш ворог-агресор Володимир Путін, потирає ручки і думає, як оцей весь бардак використати на власну користь. От, щоб ніхто не сумнівався, вони не забувають про нас на жодну секунду. І вони кожну нашу проблему і помилку, як держави, використовують собі на зиск. Що в міжнародці, що тут в Україні. Ну, наприклад, у нас, як тільки загострилась політична ситуація в країні, перевибори, новий президент, відставка парламенту, і відставка уряду і позачергові вибори парламенту, ми вперед бачимо, надзвичайно активізувались, причому зайшли отак от збоку. Вони не могли пробити нас в парламентській асамблеї Ради Європи, вони зайшли з комітету міністрів. Ну, вибачте, поясню. Структура Ради Європи така. Є як парламент український, у них парламентська асамблея. Є як український уряд, це комітет міністрів, і є на кшталт там відносно президента, це секретар Ради Європи пан Ягланд. Так от, от вперед ми 5 років тримали санкції проти Росії. Вони тут не змогли пробитися. Вони пробували через керівництво, ми поміняли вже керівника ПАРЕ за співпрацю з Росією. Тут не змогли. Вони дійшли до виконавчого, до уряду Ради Європи. А туди ми, як делегати, не маємо доступу ніякого. Там займається питаннями український міністр іноземних справ і посли відповідні. І там вони пробили ситуацію, і тепер до нас звідти прийшла пропозиція прийняти рішення про повернення Росії в правах і зняття з них санкцій для того, щоб Росія змогла брати участь в обранні суддів ЄСПЛ. Ви це пов'язуєте саме з тим, що у нас дочасні вибори і протиріччя між парламентом і президентом щодо їхнього проведення? Ну, те, що ця ситуація була Росією використана, ситуація дисбалансу української влади в перехідний цей період була використана Росією, це очевидно видно. Просто питання. Чи ви хотіли би тоді порадити, скажімо, своїм однопартійцям, однофракційцям з Народного фронту відкликати, наприклад, своє конституційне подання, бо фактично і зберетися з проведенням дочасних виборів вже в липні, ну, погодитися на рішення нового президента? Ну, вони рішення прийняли, подавши подання. І, відповідно, я не думаю, що мої поради на даному етапі можуть когось переконати. Тим паче, що в частини з них, які не йдуть більше в депутати, ні за мажоритаркою, ні за списком, позиція дуже чітка і аргументована, ну, справедливо, що не може бути так, щоб політична доцільність була вища за норму закону. Бо ми живемо в суспільстві, де без закону політичною доцільністю дуже легко маніпулювати. Але у нас протягом українського парламентаризму фактично всі розпуски парламенту були пов'язані не тільки з юридичними процедурами, там відсутністю більшості або інших підстав, а саме були політичні чинники, які переважали від 94-го року. Наприклад, коли Ющенко розпускав 2007 року, більше було підстав для існування коаліції партії регіонів, комуністів і соціалістів, але протиснуто було рішення про... А другий раз уже не було протиснуто. Ну, в перший раз було 2007 власне, року. Для того, щоб у нас не виникало ситуації з питаннями, які будуть задавати нам міжнародні партнери, самі українці самим собі задавати. Проте законне чи незаконне було рішення, і далі ми продовжуємо існувати в ситуації, коли це незаконне рішення теоретичне, а питання ж це не буде зняти, поки не буде Конституційного суду. Якщо не буде рішення Конституційного суду, всі будуть, ну, противники Зеленського, а з часом їх буде ставати все більше і більше, стверджувати, що це рішення вийшло за межі закону і воно було неправове тощо. Я вважаю, що в даній ситуації, яка є сьогодні, рішення Конституційного суду вже має бути. Те чи інакше, але воно має поставити крапку щодо питання про те, по-перше, коли має бути день виборів, там, насправді, це не суттєво, 2,5 місяці різниці, погода не зіграє. Для окремих там членів списку окремих політичних сил, мабуть, але загалом ні. Але це питання, Конституційний суд вирішить ще питання індивідуального членства, а це важливо, бо це напряму впливає на те, як буде формуватись наступна коаліція. І це питання вже виникло, і закривати на нього очі вже не можна. Позиція президента, вона зрозуміла. Позиція парламенту має бути, ну, чітка в правилах, тому що парламент наступний має знати, як він має формувати коаліцію, а не знову звертатись до Конституційного суду з цим же питанням. Тому
оскільки це є краєугольним каменем сьогодні дискусії, чи можливо індивідуальне членство, чи ні, власне, для формування коаліції, вже іншого виходу, ніж як отримати рішення Конституційного суду України, немає. Я вам дуже дякую. Це був Леонід Ємець, народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань правової політики і правосуддя, який не пристав на жодне рішення, ані розпуску парламенту, ані конституційного подання щодо визнання цього указу президента Зеленського незаконним. На цьому ми, неконституційним, вибачте, на цьому ми завершуємо наш спецефір, присвячений засіданню Конституційного суду щодо законності указу президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради та передчасні вибори до парламенту України. У 17:00 не пропустіть тему дня з Ольгою Сінцарщук, яка продовжить обговорювати з гостями подальшу роботу Верховної Ради. Гарного дня!